У філармонійному центрі продовжуються концерти творчого проєкту «Фортепіанний абонемент». Твори Борткевича, Ривуцького, Косенка, Дичко виконав лауреат міжнародних конкурсів Артур Нікулін із Брюсселя. Останнім часом піаніст виступає з монотематичними програмами, намагається більше популяризувати українську класичну та сучасну музику. Вона є незнаною взагалі і в нас в Україні, на жаль, і в Європі також. І мені здається, що краще не змішувати нічого, просто робити такий суто український вечір. З українською програмою Артур Нікулін цього року мав гастролі по Франції. Для європейських слухачів готує нову програму, присвячену 80-річчю від дня народження видатного українського композитора Валентина Сільвестрова. Але більше концертів піаніст грає в Україні. У творчості музиканту допомагає гра в шашки. Цим видом спорту Артур займається з дитинства і, до речі, виконав норматив майстра спорту. Шашки вчать вибудовувати стратегію, вибудовувати поведінку на багато ходів вперед, і це я випробую і на музичних творах також. Виступ Артура Нікуліна в Чернігові мав успіх. Овації публіки, вигуки «Браво» змусили музиканта зіграти на біс.